Намагався підкупити вартових кордону. Громадянин Австралії, який прибув в аеропорт Джуліани із Польщі, як виявилось, мав при собі не всі документи. Тож йому відмовили в пропуску. Австралійця такий фінал не влаштовував. Очікуючи на зворотній рейс, він вирішив домовити з охоронцями кордону, запропонував гроші. Підійшовши до прикордонника, він почав називати різні суми від тисячі до $5000, які він готовий заплатити, аби все ж потрапити в Україну. При цьому іноземець не заперечував, що його дій незаконні. Через спробу підкупу найближчі 3 роки в'їзд в Україну чоловіку заборонили.